Доброго дня, шановні друзі! Ми продовжуємо наш цикл інформаційних матеріалів про найпоширеніші захворювання і їх лікування. Сьогоднішня розмова піде про вікові зміни в організмі жінки, а саме про менопаузу. Будемо розбиратися з цим діагнозом. Діагностика, симптоми та їх лікування. Все, що стосується менопаузи, ви дізнаєтесь з цього відео. З віком гормональні процеси в організмі жінки починають уповільнюватися. Знижується вироблення статевих гормонів та згасає функція яєчників. Ці явища часто супроводжуються певним комплексом симптомів, які називають менопаузою або клімаксом. Менопауза не настає раптово. У більшості жінок менструальний цикл подовжується протягом кількох років, перш ніж повністю припиняється. Це називається перехідним періодом або переменопауза. У цей час у багатьох жінок з'являються так звані менопаузальні симптоми. Перший симптом, який зазвичай звертає на себе увагу – порушення менструального циклу. Менструації трапляються рідше, ніж зазвичай. Наприклад, кожні 5-6 тижнів замість кожних 4. Кровотеча триває менше днів, ніж раніше. Один або кілька менструальних циклів можуть випадати. Також менопауза може мати інші характерні прояви – дратівливість, безсоння, збудливість, відчуття слабкості, зниження працездатності, пам'яті і концентрації уваги, часте відчуття припливів до верхньої половини тіла, відчуття жару, посилення пітливість, сухість і печіння в ділянці статевих органів, біль в суглобах, розлади сечовипускання. Діагноз менопаузи можна поставити тільки після року відсутності менструації. Тобто, якщо протягом одного року у жінки не наступила менструація, тільки тоді лікар може поставити діагноз менопауза. Середній вік настання менопаузи складає 51 рік, хоча цей діапазон може варіюватися від 45 до 55 років. Вважається, що у жінок, у яких менопауза наступила до 40 років, аномальна рання менопауза, так звана передчасна недостатність яєчників. Жінки віком від 45 років з типовими менопаузальними симптомами зазвичай не потребують додаткових обстежень для встановлення діагнозу менопаузи. Однак не слід забувати про всі необхідні обстеження, які необхідно робити всім жінкам старше 40 років для контролю за станом свого здоров'я. А саме, ПАП-тест раз на рік або раз на 3 роки, якщо виконується так званий екотестінг. ПАП-тест та аналіз на вірус папіломи людини. Загальний аналіз крові, рівень холестерину та глюкози крові. Мамографія – щорічна після 40 років. Флюорографія – вимірювання артеріального тиску. При наявності сімейного анамнезу раку яєчників – скринінг на рак яєчників. Колоноскопія кожні 10 років жінкам після 50 років. Денситометрія після 50 років жінкам з групи ризику. Дотримуючись здорового способу життя, можна відстрочити клімакс на кілька років, а також ефективно підготувати свій організм до його настання. Під здоровим способом життя мається на увазі бути активним, займатися фізичними навантаженнями хоча б 2-3 рази на тиждень. Фізичні навантаження можна замінити ходьбою. Переважно правильно харчуватися. Також необхідно прислухатися до стану свого організму та вчасно звертатися до лікаря для діагностики та своєчасного лікування різних захворювань. Піклуючись про стан здоров'я, ви можете значно відстрочити настання менопаузи. Менопаузою на сьогоднішній день можна управляти, мінімізувавши при цьому симптоматику. Є багато негормональних способів полегшити свій стан під час перехідного періоду. Негормональні методи включають здорове та різноманітне харчування, режим сна та відпочинку, фізичні навантаження. У більшості жінок менопаузальні симптоми не потребують медичних втручань. У частини жінок цей період таки потребує медикаментозної підтримки. Найчастіше використовується гормональна терапія, яка піднімає рівень гормонів на потрібний рівень, і саме цим прибирає всі неприємні симптоми. Але важливо пам'ятати, не можна займатися самолікуванням. Це може погано вплинути на ваше здоров'я. На цьому, вважаю, наша сьогоднішня розмова добігає кінця. Запам'ятайте, сучасна медицина має інструменти, які можуть допомогти жінці подолати симптоми менопаузи, жити з ними і радіти життю. Ми в клініці Святого Миколая боремося з менопаузальними симптомами лише зарекомендованими світовими стандартами. Пам'ятайте, що на сьогоднішній день майже все лікується, і навіть період менопаузи можна зробити приємним і мінімізувати надлишкову симптоматику. Звертайтеся до висококваліфікованих спеціалістів, і вони допоможуть вам у вирішенні ваших проблем. Будьте здорові! Клініка Святого Миколая. Медицина, що творить дива.